Як маленький магазин в Полтаві перетворився на лідера ринку? Чому одні магазини стають улюбленцями мільйонів, а інші не помічають взагалі? В цьому відео говоримо про магазин «Аврора», магазин з мінімальними цінами, котрий відомий кожному українцю. Говоримо з цифрами і все, як ви любите, а також поговоримо про цікаві факти. Отож, одразу почнемо. Мережа магазинів «Аврора», котру сьогодні знає кожен українець, починалася в 2011 році з невеличкого, але дуже амбітного починання, де два друзі підприємці вирішили заснувати на той час зовсім не «Аврору». Отож, два підприємці Тарас Панасенко та Лев Жиденко відкрили перший магазин формату «Dollar Store». Формат магазинів Dollar Store характеризується низькими цінами на широкий асортимент товарів, зазвичай у межах 1 долара або невеликої фіксованої суми. Цей рітейл-формат часто включає товари повсякденного вжитку, такі як продукти харчування, побутова хімія та канцелярія. Перший магазин «Аврора» розташовувався в місті Полтава на центральному ринку і мав назву тоді зовсім не «Аврора», а саме «Веселий кошик». Проте ця назва не відобразила суті бізнесу і викликала певні нерозуміння, тому що клієнти думали, що магазин спеціалізується на продуктах або іграшках для дітей. Після цього засновники вирішили перейменувати магазин у «Хватай все по 5-10-15». Проте, незважаючи на вдосконалення бренду, перші кілька років були складними. Протягом цього часу компанія боролася за увагу клієнтів у великій конкуренції з іншими магазинами формату «Dollar Store». Адже у той час ринок був перенасичений конкурентами. До речі, початкові вкладення в «Аврору» були лише 70 тисяч гривень. Незважаючи на початкові труднощі, «Аврора» не просто виживала, а почала активно розвиватися завдяки інноваціям у бізнес-процесах. Вона не тільки відкривала нові точки продажу, але й впроваджувала революційні для того часу підходи до управління і обслуговування клієнтів. До 2015 року, всього через 4 роки після відкриття першого магазину, «Аврора» вже налічувала близько 100 торгових точок по всій Україні. І це був лише початок. Основна причина швидкого росту полягала в цілому в інноваційному підході до обслуговування клієнтів і якості продукції. Клієнти саме в «Аврорі», на відміну від інших магазинів, мали змогу повернути будь-який товар. В той час, як в інших аналогічних магазинах висіли роздруковані на А4 надписи, що товар повернення та обміну не підлягає. Адже здебільшого тоді товар закуповувався у китайських постачальників, і, звичайно, повернення було неможливим. Проте «Аврора» зробила повернення можливе, слідкуючи за якістю товарів в першу чергу. І саме це і принесло величезний успіх. Вже у 2017 році кількість магазинів перевищила 300. Це свідчило про те, що компанія не тільки знайшла свій шлях на ринку, але й стала потужним гравцем у сфері роздрібної торгівлі. У 20-му та 21-х роках, коли світ переживав глобальну пандемію, попри складні економічні умови, мережа продовжила розширюватися, відкриваючи нові магазини і адаптуючи свої стратегії до нових реалій. Це стало можливим завдяки зусиллям команди і інвестиціям. До 22-го року мережа налічувала вже близько 880 магазинів. Виторг мережі зріс більш ніж удвічі, амбітні плани включали відкриття ще 2400 магазинів протягом 3 років і вихід на європейські біржі. Я думаю, що саме з тих років почалося настільки активне розширення мережі. Наприклад, зараз у межах мого дому в межах 1 кілометру є аж 4 «Аврори», дві з котрих відкрилися за останній рік. Тепер поговоримо про «Аврору» на початку повномасштабного вторгнення. І тут історія розгортається дуже неочікувано. В той час, як більшість гравців на українському ринку в рітейлі стикнулися з кризою, «Аврора» змогла подвоїти свої показники і вирости більш ніж у 2 рази. Як саме? Про це і поговоримо. У травні 22-го року мережа запустила новий розподільчий центр, а з червня почали повертатися до відкриття магазинів. За словами CEO компанії, було прийнято стратегічне рішення не чекати, а діяти та розвиватися. Звичайно, «Аврора», як і більшість гравців рітейлу, стикнулася з ракетними обстрілами, блекаутами, з окупацією певних магазинів, з їх розграбунком, з руйнуванням ланцюгів з постачання. І в цілому, з 24 лютого 2022 року «Аврора» втратила близько 150 магазинів. За попередніми підрахунками, збитки сягнули 250 мільйонів гривень.
Частина приміщень була зруйнована або пошкоджена. Наразі офіційно втраченими Панасенко називає близько 100 магазинів на окупованих територіях. У Донецькій області з 24 магазинів «Аврора» працює один у місті Білозерське. Решта були або зруйновані, або закриті. Магазини в окупованих Маріуполі, Мелітополі, Северодонецьку були розграбовані. Після деокупації «Аврора» поверталася в міста та селища з неймовірною швидкістю. Відновили роботу на Донеччині, у Херсонській області, на Харківщині, у Чернігівській та Сумських областях. Як каже Панасенко, одним з перших ми розпочали роботу у Херсоні. Там дивовижним чином вдалося зберегти весь товар, тому що власники приміщення законсервували його, щоб не проникли окупанти. Проте, на жаль, були й такі недобросовісні орендодавці, які використовували ситуацію з рашистами і незаконно перепродали весь наш товар. Проте саме повномасштабне вторгнення стало тригером для прискорення з виходу на ринок ЄС. Плани відкриття магазинів у ЄС були розроблені ще у 2021 році. Першим очевидним вибором була Польща. Однак для масштабування поза межами України обрали все ж таки не Польщу, а Румунію. Доцільність відкриття магазинів за кордоном зумовлена в першу чергу розумінням того, що ми можемо бути конкурентноспроможними на цих ринках. Румунія ж це 18 мільйонів населення, величезний ринок, співставний з українським за розмірами за рахунок більшої платоспроможності населення. І, звичайно, це також шлях до диверсифікації ризиків, що допоможе бізнесу надалі під час IPO. Наразі компанія оперує мережею з 1306 магазинів в Україні та 6 у Румунії. До речі, вже цього року планують відкрити до 50 магазинів в Румунії. Виторг мережі у минулому році зріс на 93,5%, зокрема, з 13,9 мільярдів гривень до 26,9 мільярдів гривень. За підсумками 2023 року «Аврора» сплатила до бюджету понад 3 мільярди гривень податків. У 2022 році в рамках благодійної ініціативи вдалося зібрати 6 мільйонів гривень та пошити 1000 комплектів зимової форми для жінок. За 2023 рік «Аврора» провела 7 благодійних акцій, лише на них зібравши понад 55 мільйонів гривень на допомогу військовим і на соціальні проекти. Зараз в компанії офіційно працюють 11 тисяч співробітників, котрі працюють 100% на білу зарплату. Якщо підсумувати, то що ж робить «Аврору» все ж таки настільки особливою? Перш за все, це її філософія – економити, не втрачаючи при цьому якість. Також компанія активно тестує нові продукти і залучає своїх працівників до цього процесу. Також досконалюють свій сервіс і самі беруть участь у роботі магазинів, що забезпечує краще розуміння потреб клієнтів. Ще один важливий аспект – це чесний, прозорий підхід до роботи з постачальниками та мінімальні терміни оплати. Замість 45 днів в середньому на ринку України у «Аврори» це 2 тижні. У мережі «Аврора» можна знайти буквально все – дитячі іграшки, автотовари, якісь побутові історії, навіть їжу, якісь снеки, дитячі іграшки, не дитячі, наприклад, настольні ігри для дорослих в тому числі. І що важливо, «Аврора» розвивається в невеликих містечках в тому числі. Плани у мережі просто неймовірні. В найближчі роки відкрити більше 2,5 тисяч відділень та вийти на європейські біржі.